Дуже рада бути сьогодні на польській землі і рада особисто мати можливість подякувати Польщі за все те, що ви для нас зробили з першого ж дня початку повномасштабного вторгнення Росії в мою країну. Дякую. Ви перші зрозуміли, що це війна не тільки проти України. Про це сьогодні казали. І ще скажуть, тому що це важливо. Це війна проти людських цінностей, загальнолюдських цінностей, таких як право на свободу, дім, країну, мову. І ви зрозуміли, що Україна зараз відстоює не тільки себе, вона боронить світ від того, що несе з собою Росія. На жаль, ми всі бачимо, і ви бачите, що вона з собою несе кожного дня в новинах. Кілька днів тому Росія вбила ракетою цілу родину в середмісті міста Дніпро, що знаходиться далеко від лінії фронту. Одночасно загинули бабуся, мама та двоє дітей. Вже наступного дня ракета вбила 25 людей в Запоріжжі. Вони були в автівках на дорозі. В одній з таких автівок живою залишилася лише трирічна дитина, її батьки загинули. Тобто, програючи в протистоянні з військовими, Росія намагається воювати з мирними людьми. Сьогодні вже казали, що зима близько, і Росія хоче заморозити нас перед цією зимою. Коло мого міста, рідного міста Кривий Ріг, є велика ТЕС, і росіяни обстрілюють її регулярно, сподіваючись вивести її з ладу, щоб якомога більше людей з цього регіону замерзло. На минулому тижні поранено одразу 14 енергетиків. Був удар касетними снарядами, які заборонені. Він прийшовся безпосередньо по стоянці службового транспорту. Люди якраз намагалися заступити на наступну зміну. Зараз всі ці 14 людей знаходяться в лікарні. В той час, коли Росія полює на мирних мешканців, на мирних українців в Україні, я подвійно вдячна Польщі за кожне життя, яке ви вберегли, прихистивши в себе наших людей, які втікли від війни. За кожну українську дитину, яка прокинеться вранці завдяки вам. Ще раз дякую. Я щиро дякую президенту Республіки Польща Анджею Дуді, його дружині пані Агаті, польському уряду і парламенту і кожному польському платнику податків за величезну підтримку. Ми знаємо, що ця допомога – це велике випробування для вас, для вашої економіки. Доки з нами агресор воює ракетами, з вами він воює економічно. Саме тому це війна, гібридна війна світового масштабу. І ви в ній зайняли принципову і безкомпромісну позицію. Я б хотіла закликати усіх тут присутніх не боятися зайняти правильний бік, саме так, як це робить Польща. Адже, як я вже казала, це війна цінностей. Не можна, щоб Росія створила прецедент, щоб агресія стала мовою вирішення питань у світі. Не можна, щоб ракети, які цілять у житлові будинки, стали зайнятно загальноприйнятним аргументом вирішення суперечок. Не можна, щоб ядерний шантаж став нашим повсякденним життям. Я надзвичайно рада, що сьогодні в Варшаві ми маємо унікальну можливість поспілкуватися з нами, з нашими міжнародними партнерами, союзниками і друзями, які також не стоять осторонь і надають велику підтримку і допомогу в цей складний, надскладний час боротьби моєї країни. Війна все ще триває. Ми все ще потребуємо військової, фінансової та гуманітарної допомоги. Але знайте, будь ласка, що ваша підтримка Україні сьогодні – це допомога не тільки нам, це серйозна інвестиція у безпеку і стабільність регіону, Європи, світу в цілому. Інвестиція у створення світу, в якому ми всі хотіли б жити і ростити своїх дітей. Маємо зробити все, щоб теперішні і майбутні покоління наших з вами народів ніколи не зазнали тих страждань, жахіть,
які російські окупанти приносять сьогодні в мою країну. Зупинити агресора можна тільки разом. Тож давайте зробимо це заради нас.